Бажаю, щоб у новому році з вами завжди були поруч ваші рідні та кохані. Бережіть найцінніше – свої почуття, які не знають відстані та не мають кордонів. Нехай кожен день буде сповнений віри та надії, і нехай все задумане обов'язково здійсниться. Пам'ятайте, що кожен новий рік – це безліч можливостей, це сотні кілометрів доріг, які ви можете пройти чи проїхати. Завжди обирайте свій шлях з щирим серцем, з думкою про ближнього та з вірою в те, що все буде якнайкраще. Натхнення та радості вам кожного дня. З Новим роком та Різдвом Христовим! Новий рік – це новий старт, початок чогось незвіданого та непередбачуваного. Тому зустрічати його буває дуже хвилююче та навіть трохи страшно. Попри все, я бажаю кожному з вас нічого не боятися, бути впевненими та рішучими, рухатися до своєї мети і обов'язково дійти до неї. У новому році бажаю знайти своє натхнення та щастя, відпустити усе зайве, менше нервувати, більше посміхатися, радіти життю та насолоджуватися кожним моментом. Цінуйте себе та своїх близьких, завжди вірте у краще і будьте переконані, 2021 стане роком ваших особистих звершень, яскравих подій та незабутніх емоцій. Ми потрохи прощаємося з 2020-м. Можливо, цей рік був не найкращим, однак і в ньому було щось хороше. Попереду 2021-й. Ніхто не знає, яким він буде. Зрозуміло лише одне. Життя занадто швидкоплинне. Тому живіть, кохайте, мрійте, радійте, допомагайте, вірте в дива і ставайте кращими. Баланс вам та рівноваги у новому 2021 році. Настає Новий рік. Це ще один шанс почати жити по-новому. Розпочати життя із чистого аркуша, пробачити всім образи і відпустити негатив. У цьому році хочеться побажати усім легкості, спокою, сімейного щастя і матеріального благополуччя. Будьте чуйними, добрими та життєрадісними. Пам'ятайте, добро завжди повертається і перемагає зло. Нехай у 2021 році здійснюються усі ваші мрії та бажання, ну і, звичайно, нехай усі справи та плани втілюються в реальність. Вітаю вас із прийдешніми святами! Новий рік – нова сторінка книги. І тільки від автора залежить, яким буде розвиток подій у сюжеті під назвою «Життя». Це початок чогось таємного та загадкового, але водночас такого цікавого і хвилюючого. Хай 2021 зруйнує тривогу і страх, та подарує спокій і умиротворіння. Рішучості бажаю вам, гармонії і сили духу. Бажаю, аби в 2021-му життя нагадувало чарівну казку. Нехай здійснюються всі найзухваліші мрії, а реальність перевершує навіть найпотаємніші та найфантастичніші очікування. А перед тим, як увійти у новий рік, залишіть усі негаразди та смуток у старому. З Новим роком! Новий рік стукає у двері. Нехай щур забере з собою всі проблеми і негаразди, залишивши лише досвід і мудрість. А світле новорічне свято нехай прийде у життя і принесе у ваші сім'ї здоров'я, радість і добробут. Нехай рік буде сповнений приємними сюрпризами, цікавими подорожами і приємними моментами. А серця наповняться любов'ю, оптимізмом і позитивом. І найзаповітніші мрії нехай збудуться, а плани стануть реальністю з новим 2021 роком. Рік, що минає, запам'ятається кожному, переоцінка цінностей, карантин, інший погляд на звичні речі. Але спробуємо в році, що минає, знайти тільки добрі моменти і запам'ятати тільки те, що було в 2020-му, тільки найкраще. Нехай 2021 стане роком світла, роком безкористової любові. Нехай діти і батьки тішаться добром, країна процвітанням. Всім нам здоров'я та миру. Залишайтеся з каналом М-Студіо і все буде добре. З Новим роком!